Видатні українські фотографи присвятили свою творчість подіям, які відбувались на Майдані. Наприклад, Влад Содель зміг відобразити всю трагічність та смуток на своїх знімках і заглибити свого глядача у події під час революції. Анна Грабарська – просто майстер помічати ті моменти, повз які проходили інші. А головний її талант – це оперативність, тісно поєднана зі справжнім художнім баченням. Макс Левін. Незважаючи на неймовірну небезпеку, висвітлював події того часу, знімав із самого епіцентру і намагався не пропустити жодного важливого історичного моменту.